Від 10 хвилин до півгодини в середньому триває операція зі стерилізації собак. Після наркозу до роботи приступає ветеринарний лікар. Працюють у спеціально обладнаній для цього мобільній клініці. Тут є, в принципі, все необхідне для того, щоб проводити операції. Даємо всі необхідні препарати, антибіотики, протизапальні препарати, обов'язково вакцину від сказу і вітаміни, якщо це необхідно. Все необхідне, все індивідуальне на кожну тварину стерильне в нас є. Також кожній тварині ми вішаємо кліпсу на вушко. Це є для того, щоб тварину ідентифікувати. По два ветлікарі, ловець, асистент та фахівець після операційної перетримки тварин. Такою командою за день можуть прооперувати до 20 тварин. Якщо собаки соціальні і йдуть до рук, то я їх беру на руки обережно і кладу в клітку. Якщо вони не соціальні, якщо вони не йдуть до рук, я приманюю їх або щоб вони більш-менш підійшли і застосовую шприц-транквілізатор дистанційно. Я спіймав, привіз на базу, ми простерилізували, лікарі подивилися. На наступний день ми випустили тварину. У нас технології не такі, як в багатьох лікарнях приватних. В нас йде дуже маленький розріз. І там все йде, цей розріз не критичний для тварини. Ми колемо пролонгованої дії антибіотики. Мобільна команда Міжнародного благодійного фонду подорожує Україною з 2012 року. Приїздять на запрошення громад, затримуються до місяця. Раз на тиждень влаштовують волонтерський день, коли люди самі приводять собак і котів, а в Ужгороді вже втретє. Місто має створювати умови для команди, це проживання, харчування, власне приміщення для проведення операцій та післяопераційної перетримки. Що це єдиний насправді гуманний спосіб скорочення чисельності безпритульних тварин. Не тільки безкоштовно стерилізують та вакцинують тварин, а й навчають місцевих лікарів, аби у такий гуманний спосіб контролювати популяцію безпритульних чотирилапих. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».